На останньому, 17-му за ліком засіданні Хмельницького міськрайонного суду суддя Володимир Навроцький оголошує вирок у справі побиття помічником священника Хмельницького Свято-Покровського кафедрального собору Ігорем Слободяном Артура Ананєва, на той час військовослужбовцю, звільненому ЗСУ, а нині діючому армійцю. Суд ухвалив Слободяна Ігоря Дмитровича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення проступку, передбаченого частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді пробаційного нагляду строку на 1 рік 6 місяців. Що, за словами судді, зобов'язує обвинуваченого повідомляти орган з питань пробації про зміни в роботі і навчанні? Не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації. Виконувати заходи, передбачені пробаційною програмою подолання агресивної поведінки. Суддя каже, цивільний позов потерпілого суд задовольнив частково. Стягнути Слободяна Ігоря Дмитровича на користь Ананєва Артура Олександровича 37 924 гривні 80 копійок в рахунок відшкодування завданої матеріальної шкоди та 50 тисяч гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди, а всього 87 924 гривні 80 копійок. Крім того, з Ігоря Слободяна стягнуть гроші за стаціонарне лікування Артура Ананєва в міській лікарні, за комунальні платежі потерпілого, доки той лікувався, а також збори в державний та місцеві бюджети. На вирок може бути подана апеляційна скарга до Хмельницького апеляційного суду протягом 30 днів з дня проголошення вироку. Судосідня оголошується закритим. Чи подаватиме Ігор Слободян апеляційну скаргу, не на камеру він сказав, що поки не знає. Чи задовольнив цей вирок позивача Артура Ананєва, з'ясувати не вдалося. Напередодні він написав у соцмережі, що сьогодні з ним не буде мобільного зв'язку. Проте ми зв'язувалися з військовослужбовцем в грудні 23-го року телефоном. Звісно, хотілося б справедливого покарання, справедливого рішення суду. В принципі, стосовно тої виплати, щоб вона йшла на волонтерські фонди і на Мавіки в підрозділи. Навіть мій підрозділ Мавік не буде заважати. Якщо я не помиляюсь, я писав на 200 тисяч, ну це два Мавіка можна придбати. Нагадаю, помічника священника Хмельницького Свято-Покровського кафедрального собору Ігоря Слободяна судили за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності. Сутичка сталася 2 квітня вранці під час богослужіння. Після викликали поліцію та повідомили СБУ. А ввечері того ж дня біля собору відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ до ПЦУ. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.